І на завершення випуску «Дзвени Бандура» у Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв поціновувачів музичної творчості ближче познайомили з можливостями старовинного національного інструменту. Виконавською майстерністю гостей та студентів насолоджувався наш кореспондент Павло Москальов. 2016 рік для відокремленого підрозділу «Миколаївська філія Київського національного університету культури і мистецтв» ювілейний. Саме тому ознаменований чергою концертів. Вони демонструють виконавський рівень, майстерність та артистизм студентів. В цьому році виповнюється 45 років і кафедрі, і факультету, і університету. И, в общем-то, все концерты, которые у нас происходят, они очень яркие, разнообразные и по исполнителям, и по программе, и по репертуару. Мажорним акордом ювілейних заходів стане гала-концерт, який відбудеться 28 квітня в обласному палаці культури. А цього разу слухачів познайомили ближче із можливостями бандури. Зі сцени лунали як класичні, так і сучасні твори. Ми хотіли просто показати, що на югі України бандура розвивається, і студенти університету культури можуть показать такой достойный концерт публике не только в своем университете, но и на весь город. Крім студентів вишу, миколаївці послухали ще й відомого музиканта і бандуриста Георгія Матвієва. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.